Вітаю, час новин на відкритому. У студії працює Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вихідних та понеділка дивіться просто зараз. Рекордно низька статистика захворюваності на ковід в Україні. За минулу добу 420 нових випадків. Разом з тим одужало понад 3 тисячі людей. Такі дані Мінохорони здоров'я. Найбільше випадків у столиці – Запорізькій, Миколаївській, Київській та Тернопільській областях. На Дніпропетровщині ж коронавірус подолали ще 276 мешканців. Нових захворілих – 18. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше у Дніпрі та Кривому Розі. Імунізація набирає обертів. На вихідних у всіх районах Дніпра запрацювали 12 центрів масової вакцинації населення від COVID-19. Відкрилися вони на базі центрів первинної меддопомоги. Щепили тих, хто записався через застосунок «Дія» або ж на сайті лікарі.ua. Як імунізуються дніпряни, бачила наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Вікторія прийшла на антиковідну вакцинацію разом із чоловіком. Пункт щеплення – в центрі первинної меддопомоги по вулиці Софії Ковалевської, Амур Нижньодніпровського району Дніпра. Кажуть, недуга їхню родину оминула. Однак береженого Бог береже. Після дзвінка сімейному врачу медсестра перезвонила і одразу нас пригласила. Тому ми довольні, що ми побыстрее з цим закінчили. Много наслышан о трагічних последствиях коронавируса. У меня был случай, когда у меня вот умер родственник, например, от коронавируса, и мне хотелось бы защитить себя, свою семью, и поэтому вот я пришел на прививку. Прийшов на вакцинацію Володимир разом з родиною. Імунізувалися китайською вакциною «Коронавак». Після щеплення, каже, почувається добре. Для мене принципово те, що вакцина схвалена ВОЗ. Тому я одразу вчора дізнався, що буде щеплення, і одразу записався. Все було дуже просто. Черги на щеплення у медзакладі не було. У центрі зазначають, процес вакцинації організували з розумом. Тут відкриті кабінети щеплення, тут зони розділені на зони очікування, зону реєстрації, зону спостереження і зону вакцинації. Пацієнт спочатку заповняє у нас інформаційну згоду, після цього ми вводимо дані в комп'ютерну систему, відправляємо в електронну систему охорони здоров'я. Після цього пацієнт у нас вакцинується і після цього 30 хвилин знаходиться під наглядом врачів. Двері для імунізації відчинив і центр первинної медико-санітарної допомоги номер 9, що по вулиці Батумській, 13, індустріального району міста. Точки реєстрації тут організували прямо просто неба. А щоб зареєструватися, необхідно дотримуватись кількох правил. У черзі на щеплення ті, хто записався через застосунок «Дія». При собі необхідно мати паспорт, роздруковану декларацію з лікарем та ідентифікаційний код. Деякі попередньо записалися через сайт лікарі.ua та обрали для себе зручний час імунізації. Для тих же, хто записався попередньо через застосунок «Дія», додатковий запис не потрібен. За кілька годин роботи пункту щеплення імунізувалася майже сотня дніпрян. Ми вакцинуємо сьогодні вакциною «Коронавак», це китайська вакцина. Всі пацієнти надали свої згоди на проведення вакцинації. 12 центрів масової вакцинації працювали у всіх районах Дніпра. У суботу з 10 до 17, у неділю – на годину менше. За цей час встигли імунізувати понад 3 тисячі бажаючих. На сьогодні в місті отримали щеплення загалом 52 тисячі 82 особи. За минулий тиждень вакциновано 12 тисяч 151 особу. З них 3 145 було провакциновано в 12 центрах масової вакцинації за минулі вихідні суботи та неділю. Чи працюватимуть пункти щеплення і надалі в такому режимі, поки невідомо. У міськраді кажуть, все залежить від кількості бажаючих. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Роковини Іл-76 в Україні згадують 49 загиблих бійців 25-ї повітряно-десантної бригади та членів екіпажу, які загинули в ніч з 13 на 14 червня 2014 року. 7 років тому проросійські бойовики збили з ПЗРК «Ігла» транспортний літак української армії, що заходив на посадку в Луганський аеропорт. Весь екіпаж тоді загинув. Суди щодо винуватців трагедії тривали протягом 7 років.
років, а 21 травня 2021 року касаційний кримінальний суд скасував винесені раніше судові рішення і закрив кримінальне провадження. У діянні генерала Віктора Назарова, який давав наказ екіпажу летіти в небезпечну зону, склад злочину відсутній, переконані в суді. Стипендії талановитій молоді. У Кам'янському відзначили відмінників та активних учасників громадського життя міста. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Лауреатами стипендії цьогоріч стали 18 юнаків та дівчат. На урочистості разом з обдарованими дітьми прийшли їхні опікуни та названі батьки. Привітав родини та стипендіатів і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Стипендія, цінні подарунки та квіти – так вітали талановиту молодь Кам'янського, відзначили найбільш працьовитих, відповідальних та цілеспрямованих. Для мене це взагалі вперше. Я дуже хвилювалася. Я ці знання, які я отримала, буду намагатися вкладати в наше місто, щоб наше місто розвивалося. Обдарованих дітей та їхніх батьків вітав особисто міський голова Кам'янського. Я хочу вас поблагодарить за ваші високі досягнення в учебі, за вашу активне участь в житті школи, в житті міста. Пожелати вам успіху в подальшому, пожелати, щоб ви як слідуєте відпочили в період літніх канікул, пожелати здоров'я вашим батькам, які вас во всьому підтримують. Ну, ви наша гордість, ви наше майбутнє, тому так тримати успіхом у всьому. Поздравляю вас. Серед нагороджених дітей і Микита Андрушко, переможець всеукраїнського конкурсу Малої академії наук України. Його виховує бабуся, розповідає, разом з чоловіком доклали чимало зусиль, аби виховати юного вченого. Воспитували ми його практично з пілюнок. У нього була трудна життєва ситуація, і ми його підхватили на свої плечі. Самое главное, мы ему внушили, что должны постоянно трудиться. И он это понял с раннего детства, потому что у нас была даже такая пословица, прибаутка, когда я его в садик водила утром, я ему все время повторяла: душа обязана трудиться и день, и ночь. Лауреатами стипендії у 2021-му стали 18 юнаків та дівчат. Багато хто з них отримує стипендію вже не вперше. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Черговий гастрономічний рекорд зафіксували у Дніпрі. Цими вихідними літній сезон урочисто відкрили найдовшим в Україні тортом морозивом. Збирали його в парку «Зелений Гай» протягом 2 годин із спеціального непромокального бісквіту, морозива та крему. А зверху солодку конструкцію обробили пальником, аби солодка конструкція тримала форму. Рекорд зафіксували в присутності дніпрян та гостей міста. Торт довжиною 11 метрів, 20 сантиметрів зафіксували представники Національного реєстру рекордів України, а потім пригощали ним всіх бажаючих. У мене поки все, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все добре буде. Побачимось! We'll be right back.